Дивіться, громадянину потрібно зайти на сайт iGov.org.ua. Потім в пошуку обрати функцію посвідчення. Коли ми вбиваємо посвідчення, то у нас з лівої сторони виходить три операції. Заміна посвідчення водія зі зміною особистих даних, заміна посвідчення водія з часом непридатним та отримання дублікату. Ну, наприклад, заміна посвідчення водія. Нажимаємо, чекаємо. Ідентифікація у нас проходить з допомогою, зараз обираємо, вибачте, перепригнула наперед, можливу область. Зараз це можливо в Львівській області та в Чернігівській. Наголошую, що в Чернігівській це тільки місто Чернігів. Ні Ніжин, ні Прилуки, ні Мена. Так, у нас виходить таке віконце. Ми обираємо територіальний сервісний центр, це у нас місто Чернігів. Зразу у нас є графік прийому. Також ми можемо зазначити бажаний день, наприклад, там, давайте ближче, там, 15 липня там, о 10-й. Дивіться, ось тут є мої дані всі. Це проходить у нас за допомогою інтернет-банкінгу, тобто «Приватбанк 24», наприклад, я користуюся. Для цього мені потрібно ввести свій номер телефону та пароль, і від інтернет-банкінгу я отримую смс для підтвердження з паролем. Тобто можна подивитися, ось я робила цю операцію в 10 годині, 23:88:46. Я вбила, і Приватбанк мені надає всю інформацію і для нашого працівника. Це ідентифікаційний код, прізвище, адреса, телефон та імейл. Так, далі у нас є також копія паспорту. Що потрібно нам заповнити? Це вказати стать. Змінювали ви коли прізвище чи не змінювали? Ні. До речі, це дуже важливо. Я б радила громадянам, які змінювали прізвище, в частності це дуже багато жінок, якщо вони одружуються, то змінювати посвідчення водія, оскільки бувають неприємні ситуації, люди всі попадають в такі ситуації, наприклад, не дай Боже, це ДТП, і потрібно скласти протокол. Поліцейський інколи вагається, на яке прізвище його складати. Чи на те, що в посвідченні, в принципі, яке є правильним, так? Чи на те, що в паспорті вже інше прізвище. Тому, будь ласка, громадяни, змінюйте і посвідчення водія також. Що нам потрібно, що громадянину потрібно зробити? Це додати скановану копію медичної довідки. Це титульна сторінка та сторінка, яка знаходиться позаду. Також копію посвідчення водія. Тобто ви тут обираєте, потім обираєте скановану копію, прикріпляєте, вказуєте свій номер телефону, імейл і замовлюєте послугу. І коли ви нажимаєте «Замовити послугу», ця анкета у нас передається працівнику в територіальний сервісний центр. Він її опрацьовує, перевіряє всю інформацію по базам даних. Якщо, наприклад, громадянин відправив інформацію і вказав медичну довідку, а вона погано відсканована, тоді наш працівник додає коментар з таким позначенням, що вибачте, але медична копія у вас погано видна. Будь ласка, зробіть ще раз скан копії та відправте нам ще раз. Тобто це діалог певний між громадянином та працівником. Якщо все в порядку, то працівник пише, що так, дійсно все добре, будь ласка, приходьте в зазначений вами час, але важливо пам'ятати, що потрібно все ж таки оригінали документів приносити з собою для того, щоб працівник подивився, чи то ви, чи то не ви. В принципі, дуже просто, дуже легко. Будь-який громадянин, який володіє навиками користування інтернету, може це зробити вдома в будь-який йому зручний час.